Хмельницькій та Бодакьянських школах. Потім навчався в Полтавському національному педагогічному університеті імені Короленка. В 1994 році створив міцну сім'ю з дружиною Людмилою, разом з якою народили та виховали двох прекрасних дітей – доньку Юлію та сина Віталія. Дочекалися і двох онуків та одну внучку. З 1998 року працював вчителем історії в Корсунівській школі, а потім гімназії. У 2014 році Ігор Петрович, не вагаючись, пішов добровольцем на захист незалежності України. Потім повернувся до улюбленої роботи вчителя. Після повномасштабного вторгнення рашистів на територію України 24 лютого 2022 року був мобілізований до лав Збройних сил України. Він без краплі сумніву став захищати свою батьківщину. Ігор Петрович був добрим, чуйним, справедливим, щирим. Був вчителем з великої літери, гарним товаришем, люблячим сином, чоловіком, батьком та дідусем. Він був справжнім патріотом. Ігор Петрович загинув, захищаючи свою родину, захищаючи кожного з нас, захищаючи нашу рідну Україну. Від виконавчого комітету Сенчанської сільської ради, від депутатського корпусу приношу щирі співчуття рідним, близьким, друзям загиблого. Жодними словами не вгамувати біль втрати рідної людини, колега, колеги, друга, односельця і справжнього героя. Сенчанську громаду і в нашу освітянську родину. Сьогодні ми прощаємося не лише зі своїм славним героєм-земляком, але з чудовим, досвідченим педагогом, який любив свою роботу і жив нею. Прощаємося з добрим і вірним товаришем. Цього дня плаче не тільки Корсунівська земля і всі ми. Плаче й небо осінніми туманами за обірваним життям. Ця клята війна забирає кращих з кращих. Ви виховували своїх дітей. Ви виховували справжніх патріотів. Жодними словами не втамувати пекучий біль та не загоїти рани в душі. Світлий, добрий спомин про звитяжного захисника України назавжди залишиться в наших серцях. Вічна пам'ять і слава герою, який ціною власного життя захищав нашу державу від російського окупанта. Для нас Ігор Петрович був, є і буде прикладом мужності і відваги, гідним оборонцем нашої держави. Своє життя він присвятив навчанню та вихованню дітей. Навчанню не тільки за підручниками і картами, навчанню, де був особистим прикладом. Він любив, поважав, вивчав свій рідний край. Цього він навчав і дітей. Він був дуже, любив подорожувати рідним краєм, подорожувати всією нашою батьківщиною. Ігор писав свою сторінку в історії громади. Три телефонні дзвінки від Ігоря. Я на Майдані, у Києві, тут ображають наших дітей. Це була революція гідності. Другий дзвінок 2014 року. Я йду боронити Україну. Я по-другому не можу. І коли ми ще з острахом сприймали новини, не вірили про те, що російські окупанти почали навалу, він мені телефонував і говорив чітко, спокійно і виважено. Я біля військомату, якщо не я, то хто? Він загинув за мир, за правду, за рідну мову, за рідну землю. Він той, хто виборював нам майбутнє. Герої не вмирають, вони житимуть вічно серед нас. Бо допоки в наших серцях живуть такі герої,
буде жити Україна. Ніхто не може з курсу сказати, що ти когось образив, що ти комусь не допоміг. Ти завжди світив, як сонце, як зірка ти згас. Але пам'ять про тебе буде вічна в наших серцях, оскільки герої не вмирають і сонце не гасне. Тому що сонце, яке ти запалив в наших серцях, воно буде вічно горіти. Вічна тобі слава, брате. Ми продовжимо твою справу навчати дітей. І я з гордістю буду говорити, що історики є також частиною історії. Ти став її частиною. Вічна тобі слава. Слава Україні. А прокляті рашисти хай знають, поки в наших серцях буде горіти вогонь, запалений Ігорем, не буде їм пощади на нашій землі. Він вивчив трьох моїх доньок. У найменшої він був класним керівником. Він був моїм колегою. Він був щирим товаришем. І ці слова написані від серця для тебе, Ігоре. Ти на світлинах завжди посміхався. Таким уже судилось тобі будь. Любив туризм, компанії не цурався і колектив старався не забудь. Умів цікаво і смачно розказати урок історії чи просто анекдот. На прикладі довів і показав ти не балабол, а справжній патріот. Ти ручку поміняв на автомата, шкільний дрес-код змінив на камуфляж. Замість навчать, ти вибрав захищати. Затишним домом став тобі пейзаж. Не віриться, що сталося це з тобою. І ти не зайдеш більше в шкільний клас. Наш мирний сон ти захистив собою, своїм життям у виходійний час. І усвідомить боляче так, друже, що в спогадах побачим лиш тебе веселим оптимістом, сильним, дужим, любив життя, не шкодував себе. Вже не чекать від тебе привітання або дзвінка, щоб так поговорити. Болить. Не пролунає запитання, а кашу у садок ідем варить. Учительських доріг пройшов немало. Потрачено чимало днів, ночей, війна. І серце битись перестало. А сльози самі котяться з очей. Дякуємо, дорогий Ігоре Петровичу, що ти був у нашому житті. Жодними словами не вгамувати пекучий біль та не загоїти рани в душі. Сумуємо разом з близькими у тяжку годину. Нехай опіка Всевишнього та наші молитви полегшать гіркоту втрати і родинне горе. Вічна пам'ять воїнові. Прошу вшанувати пам'ять загиблого героя хвилиною мовчання. Легко руйнувати, тяжко будувати. Казав Тарас Шевченко, прийде час і буде дата. І не буде врага на нашій українській землі супостата. І буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Чи задаємо ми собі питання і значення цим слів? Чому будуть люди на землі? Тому що так Господь хоче. Тому що Він землю создав для людини, а не людину для землі. І сьогодні, прощаючись з Ігорем Петровичем, багато дехто у нас собі, пробачте на слові, що я так згадаю, навіть тут стоящих людей, як прикро з ними спілкуватися, які кажуть, а де війна? Або яка різниця? Різниця велика. У нас історія різна. І історію цю, яку викладав Ігор Петрович, ми повинні пам'ятати і свято берегти. Хотіло зерною,
Горнути державний прапор. Загинув ваш чоловік. Бережи українське. Захищай українське. Бо за українське вбивають. Ви бачите? А якщо за українське вбивають, значить що? Ми на вірній стезі чи ні? Так будьте українцями. І не шануйте російську церкву, бійтеся Бога. Бо ви бачите, казав Тарас Шевченко, що сидить ворог всередині хати і сміється з тебе. Сміється з нас ворог чи не сміється? Скільки на теренах Лохвичини є московських попів? Скільки московських церквів? А чому вони є, задаємо питання. Допоки ми будемо ними користуватися, допоки вони будуть нас насилувати з вами. Пробачте на слово. Не перепечатуйте гроби, бо гріб печатається один раз. Ви чуєте, що не навіки, а до другого пришестя Господа Ісуса Христа. Тому будьме настоящими українцями, такими як Ігор, якого ми сьогодні з вами придали землі. Царство Небесне.